Як американська допомога вплине на ситуацію на передовій? На яких ділянках фронта ЗСУ вибудовують захисні лінії та чим вони відрізняються одна від одної? Та що відбувається в очеретиному? Я Христина Терещенко, це підсумки тижня від команди Новин Донбасу. Ставте лайк, ми починаємо. США таки ухвалили відправку допомоги Україні. Цього тижня рішення Конгресу було підтверджено в Сенаті, а сам закон підписав президент Джо Байден. Тож тепер різні закордонні видання запитують, а чи корисним буде цей пакет тепер і чи здатен змінити ситуацію на передовій. Дехто вважає, що американська допомога не сильно покращить позиції ЗСУ на полі бою. Про це, зокрема, пишуть журналісти Wall Street Journal. Вони зазначають, що українські військові занадто довго чекали на зброю і опинилися в досить складному становищі. Тож 60 мільярдів доларів навряд це виправлять. Окупанти в цей час не сиділи, склавши руки, і змогли просунутися вперед. Як вважають журналісти, американські гроші та озброєння допоможуть лише стримати атаки Росії та утримувати території. Але цей пакет не вирішує однієї з головних проблем української армії – це нестача солдатів. Так, США відправлять ЗСУ більше снарядів та ракет, однак вони не зможуть замінити військових на фронті. І з цим, до речі, погоджуються й українські експерти. Великий некомплект зараз по кадрам. І в деяких підрозділах комплектність там 20-30%. Тобто кожен солдат виконує роботу трьох або п'яти людей. Тобто вони перевантажені, вони перевиснажені. Закон про мобілізацію підписаний, він вступає в силу у нас 18 травня, і процес повинен початися. І цю хвилю ми відчуємо десь, я думаю, наприкінці липня, на початку серпня, коли війці почнуть там надходити, свіжі сили почнуть надходити на фронт. Є й інша проблема. Той факт, що Штати схвалили відправку допомоги, може підштовхнути російську армію до більш активних і швидких атак. Про це пишуть експерти Інституту вивчення війни. Вони вважають, що найближчими тижнями військові РФ можуть активізувати свої наступи, щоб встигнути просунутися на фронті до того, як американська допомога дійде до України. Загроза оперативно-значущого російського прориву найближчими тижнями залишається. Хоча українське командування, можливо, матиме велику свободу дій, приймаючи на себе короткострокові ризики, пов'язані з вичерпанням запасів. Щоб запобігти цьому, якщо воно буде впевнене, що незабаром надійдуть нові запаси матеріальних коштів. А ось у Washington Post ситуацію оцінюють більш позитивно. Журналісти цього видання теж визнають, що американська допомога не одразу приведе Україну до перемоги, а просто дозволить краще захищатися від російських атак. Але для сил оборони ситуація на фронті начебто не виглядає занадто небезпечною. Так, Україна останнім часом ослабла, тоді як Росія стала сильнішою. Але, як пишуть аналітики, не все втрачено. ЗСУ, як і раніше, контролюють 80% території країни, продовжують чинити опір та завдають ударів по російській інфраструктурі. А озброєння та гроші США лише підтримають цю тенденцію, допоможуть силам оборони зміцнитися на позиціях та підняти бойовий дух. Після не зовсім вдалого контрнаступу ЗСУ минулого року ініціатива на полі бою перейшла до Росії. У зв'язку з цим сили оборони почали окопуватися, щоб затримати просування окупантів. Ще минулого року Україна анонсувала будівництво оборонних ліній і про те, як просуваються справи і чи встигає наша армія зміцнитися, написала на цьому тижні New York Times. Тож лінія оборони, яку вдалося звести за останні кілька місяців, вже простягається більш ніж на 40 кілометрів. І це лише частина того, що видно зі супутників. Укріплення знаходяться у Херсонській, Запорізькій та Донецькій областях. ЗСУ продовжують їх зводити, будувати протитанкові рови та ставити так звані «зуби дракона». Однак оборонні споруди на Донбасі не такі, як на Південному фронті. Це не просто широка лінія, а укріплення призначені для зміцнення саме міських районів. Це, наприклад, місто Курахове, яке розташоване неподалік від Мар'їнки. Такою обороною ЗСУ сподіваються зробити наземний наступ Росії більш затратним. Тим не менш, за словами журналістів, у деяких місцях захисні споруди не такі міцні. Зокрема, біля Часового Яру
Нагадаємо, цінність цього міста в його розташуванні на височині, що вигідно для ЗСУ. А в низинах знаходяться інші стратегічно важливі міста Донеччини. Якщо Росія захопить Часів Яр, її артилерія зможе безперешкодно обстрілювати території на північний захід. Це Слов'янськ, Краматорськ. Це головні міста північної частини області. Південно-західніше від Часового Яру розташована Костянтинівка. Важливий логістичний центр. Там через транспортну розвилку йде постачання всієї східної частини фронту. До речі, по залізничній інфраструктурі окупанти били цього тижня кілька разів. Причому не лише на Донбасі, а й на Черкащині та Харківщині. У Донецькій області в селі Удачному навіть загинули троє електромеханіків Укрзалізниці. Експерти вважають, що у такий спосіб армія РФ намагається ускладнити доставку американської допомоги до лінії фронту. Зрозумівши, що країни Заходу і Сполучені Штати не пристали на військово-політичний тиск з боку відповідно Російської Федерації, вони перейдуть до безпосередньо точкових ударів по логістичній інфраструктурі з метою заблокувати характер надходження військової допомоги. Удари по логістичній інфраструктурі, в першу чергу, це скорше за все залізниця і відповідне, все, що пов'язане з діяльністю «Укрзалізниці», мовиться логістичні бази і, відповідно, сама інфраструктура, яка забезпечує переміщення відповідних вантажів. Але я більш ніж переконаний, у української сторони є відповідні протидії, відпрацьовані декілька маршрутів. Ще одна пріоритетна ділянка фронту для РФ – Авдіївський напрямок. Російській армії вдалося прорвати фронт і на кілька кілометрів вклинитися в оборону ЗСУ. Окупанти вже зайняли центр селища Очеретине, яке знаходиться приблизно за 15 кілометрів від Авдіївки. Ще 19 квітня російська армія почала контролювати окремі ділянки Очеретиного. Тепер на околицях населеного пункту тривають бої, від яких страждають не лише військові, а й цивільні. Так, під час евакуації одного з поранених спецгрупа «Білі Янголи» потрапила під потужний обстріл. Росіяни прицільно били по житловому сектору, де в цей час поліцейські допомагали чоловікам сісти в автомобіль. Вчора йому просто розквітна був, а сьогодні я вже полуж. Поїхали! Хлопці, заводись, уходимо! Уходіть, давайте, ми всі... Експерти з Інституту вивчення війни прогнозують, що тепер Росія намагатиметься розвинути успіхи у напрямку Очеретиного. Це у перспективі допоможе військовим РФ вийти до Покровська та адміністративних кордонів Донецької області. Тим не менш, ці плани може порушити той же пакет допомоги. Якщо сили оборони України вирівняють співвідношення артилерійських обстрілів, росіяни можуть втратити ініціативу і сповільняться у своєму просуванні на Донбасі. США таємно передали Україні далекобійні ракети «Атакамс». Про це повідомила низка ЗМІ. Вони можуть вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Президент Байден таємно схвалив рішення надіслати понад 100 «Атакамс» великого радіусу дії всередині лютого, що стало серйозною зміною політики. Співробітники адміністрації США тримали відправку ракети таємниці, щоб росіяни не були попереджені. «Атакамс» були частиною партії зброї вартістю 300 мільйонів доларів, яку Штати відправили в березні в Україну. За даними журналістів, ЗСУ навіть застосували їх по одній з російських військових цілей. Можливо, йдеться про обстріл військового аеродрому в Криму. Тоді Міноборони РФ повідомляло, що збили близько 6 ракет. Штати і раніше передавали таку зброю, але іншої модифікації, з дальністю лише на 160 кілометрів. Однак після нещодавніх обстрілів українських міст у тилу, адміністрація Байдена, за даними ЗМІ, вирішила відправити далекобійну версію. Тепер українські військові здатні вразити цілі, наприклад, поряд із Липецьком, Краснодаром та Анапою, не кажучи вже про Крим. Великобританія також анонсувала відправку чергового пакету військової допомоги Україні, найбільшого за всю історію. До нього входять 617 мільйонів доларів із резервів казначейства, які підуть на доставку боєприпасів, засобів ППО та дронів. Безпілотники, між іншим, купуватимуть у самій Британії. Крім цього, у пакеті допомоги понад 1500 ракет, включаючи Storm Shadow, а також всюди ходи, човни, броньовані хаски, а також
близько 4 мільйонів патронів. Також Україна отримала і фінансову допомогу – 1,5 мільярда євро надав Європейський Союз. За словами голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, це сприяє підтримці державної влади та наданні основних послуг для населення. Українські чоловіки призовного віку більше не матимуть змоги оформлювати документи за кордоном. Мова про отримання нового закордонного паспорту або продовження старого, оформлення довіреностей чи отримання свідоцтва про народження дитини. На думку голови МЗС Дмитра Кулєби, ті, хто не хоче воювати за свою країну, не мають права просити документи. Дане розпорядження діятиме, як стверджує влада, тимчасово, доки до консульств не спустять нові накази. А у Міністерстві закордонних справ заявили, що розроблять нові правила надання консульських послуг. Цього тижня чоловіки віком від 18 до 60 років могли оформити лише довідку для повернення в Україну. Аналітики вважають, що через такий крок може постраждати репутація держави. Це створюватиме оцей негативний імідж держави, яка створює бар'єри між собою і населенням, яке виїхало і перебуває за кордоном. Це так, це буде, і це спричинить, ну, певну кількість з-поміж тих, хто перебував і думав колись повернутися в Україну, тепер для нього це буде сигнал, що, мабуть, треба шукати варіанти взагалі порвати з Україною зв'язки і шукати іншого громадянства, статусу біженця і таке інше. Тобто це, скоріш за все, буде такий процес. Нагадаємо, за даними Євростату, в ЄС перебуває більше 800 тисяч чоловіків призовного віку. Це все на сьогодні. Як завжди, чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Діліться думками про події, які ми обговорюємо. Такий тижневий огляд новин ми робимо щонеділі, тож підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Побачимось!